У час, коли воює вся країна, передова не може існувати без міцного тилу. Усього за кілька місяців слово «волонтер» стало для нас звичним, і з мирного визначення набуло військового змісту. Герої другого фронту надійно прикривають бійців на передовій та забезпечують найнеобхіднішим в тилу тих, хто вкрай потребує допомоги – вимушених переселенців, багатодітні родини. Бійцями другого фронту можна назвати і посадовців Прилуцької міської ради, зокрема фахівців відділу сім'ї, молоді та спорту. До цього часу ми працювали із багатодітними сім'ями, із сім'ями учасників АТО, ООС, працювали з сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, і всебічно їм, всім, чи могли, ми їм надавали допомогу. На даний час нас додалася така категорія сімей, як сім'ї вимушено переміщених осіб. Вони приїжджають до нашого міста із дітками, з дуже маленькими дітками, тільки народженими, і до 18 років. Підлітки теж, молодь, багато до нас приїхали, і ми маємо їм допомогти адаптуватися до життя в новому місці, в новій атмосфері. Призвичаюватись у новій атмосфері доводиться і родині Тетяни із Слов'янська. Саме в стінах міської ради вона знайшла підтримку і допомогу. Єліна ніколи не відказує, тобто вона зараз допомагає в пошуку роботи, вона нам помогає з гуманітарною допомогою. Тобто по любим питанням, коли я не звертаюся, Єліна завжди з задоволенням нам відповідає, допомагає. Щодо пошуку роботи для вимушених переселенців, то тут доводиться підключати не лише офіційні структури, а й власні зв'язки, говорить Олена Опанасенко. Ми звертаємося до центру зайнятості, як у нас є офіційна структура, яка займається працевлаштуванням. Але, звичайно ж, і це особисті контакти, це база підприємців в режимі телефонних зв'язків, в режимі телеграм-чатів, в режимі такого особистого суто на ґрунті співчуття і на таких волонтерських засадах. Просто шкода таких людей, хочеться їм допомогти. Поки наша знімальна група працювала в гуманітарному штабі при міській раді, іще одна родина з Донеччини прийшла за допомогою. В основному продуктів не вистачає, а так речі ми ж з собою привезли всі. Ми на машині приїхали, так що ми взяли речі хоча б таке на перше необхідне. А Мирончику чого не вистачає? Харчування, гігієна, таке все треба. Олена Опанасенко зазначає, що насправді продукти харчування користуються найбільшим попитом. Часом є досить незвичні прохання. Мене вчора вразив такий випадок, мене прийшли сім'я із дітками, і вони просто елементарно просили якесь варення. Дитина була абсолютно щаслива, що ми їй дали дві баночки варення. Дай Боже, щоб кожен виходив з такими позитивними емоціями, як ця дитина була. Мають можливість вимушені переселенці отримати в гуманітарному штабі міської ради і одяг та речі повсякденного вжитку. Ними із людьми, що позбавлені звичного життя у звичній обстановці, діляться навіть прилуцькі багатодітні сім'ї. Достатньо тільки попросити в них допомогу і сказати про потребу, то багатодітні сім'ї, які самі, наче вони ж потребують допомоги від держави, вони завжди відкликаються. І вони, те, що в них є, вони, якщо, наприклад, вони покористувалися колясочкою, вона їм не потрібна, вони приносять її до нас, ми надаємо тим людям, які цього потребують. Є в них зайва ковдра, вони її приносять до нас. Є в них взуття, яке воно в гарному стані, але воно знадобиться іншим людям, вони його приносять. Слід зазначити, що на сьогодні в Прилуках прихисток від війни знайшли близько 3000 вимушених переселенців. І всі вони можуть розраховувати на підтримку і допомогу, допоки в Україні і нашому місті є другий фронт. Волонтерський.